Інформаційну картину дня продовжать надзвичайні новини. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Подвір'я бізнесмена з Прикарпаття закидали гранатами, щоб врятувати господаря. Один із снарядів намагався винести за територію його собака. Тварина загинула. Село Новичка, що на Прикарпатті, цієї ночі буквально здригалося від вибухів. Невідомі підкинули господарю цього подвір'я 3 гранати. 2 з них розірвалися буквально під вікнами будинку. Ботулізм наступає. У столиці вже 4 хворих, а на Запоріжжі 5. 2 з них не вижили через відсутність сироватки. Ботулізм в Україні набирає дедалі більших масштабів. У Києві одразу 4 нових випадки зараження. Усе через інфляцію. Люди стали економити на продуктах харчування. Обирають ті, що подешевше, на шкоду якості, а отже безпечності. СЕС попереджає про небезпечний майонез, яким потруїлося понад 60 людей. Однак виробник запевнив, що з його продуктом усе гаразд. Як з'ясували підрозслідування, всі випадки пов'язані з вживанням в харчування майонезу «Люкс» виробництва міста Бровари, виробництва 12 травня. У наш майонез, він ще теплий, він відкриваю пакетик за 3 число, не його. Смачний. З консистенцією, пожалуйста, дивіться майонез. Це свіжаше, потройте пакет, він прямо з лінії, ще теплий майонез. У зоні АТО спроба наступу бойовиків. Штаб відправляє бійцям підкріплення. Війна війною, а паради за розкладом. Секс-меншини запланували ходу у Києві, щоправда, турбуються про свою безпеку. Щоб уникнути провокації, організатори поки не розголошують ані місце, ані час проведення заходу. Сам марш рівності буде напівзакритим. До участі допускатимуться лише ті активісти, які пройшли попередню реєстрацію. На Прикарпатті закидали гранатами подвір'я місцевого бізнесмена. Чоловік – голова Асоціації деревообробних підприємств Західної України. Люди чули в нього 2 вибухи. Однак у міліції констатують, що гранат було 3, одна не спрацювала. Постраждалих немає, принаймні серед людей. Одну з гранат намагався винести з подвір'я собака. Тварину у буквальному розумінні розірвало. Наша Світлана Маланюк дізналася, що це вже не перший замах на підприємця. Через це чоловік нарікає на міліцію, бо та начебто злочини ігнорує. Село Новичка, що на Прикарпатті, цієї ночі буквально здригалося від вибухів. Невідомі підкинули господарю цього подвір'я 3 гранати. 2 з них розірвалися буквально під вікнами будинку. Минулу ніч господиня будинку згадує зі сльозами на очах. Жінка першою забила на сполох, коли почула посеред ночі гавкіт собаки. Перша собака загавкала, я так зрозуміла, що вона бігла за ним. Господиня поспішила на вулицю, аж раптом вибух на подвір'ї, потім ще один. Невідомі хотіли залишити усі 3 гранати на порозі будинку, втім одну з них пес встиг віднести подалі. Я розумію, що цю гранату вішали сюди, і коли собака з'явилася, її не встигли розшплінтувати. Її кинули тут, тому що почався конфлікт з собакою. Іншу вона вхватила в пащу і віднесла, несла від дверей. Граната розірвалася прямо у пащі собаки. Шансів врятувати пса не було жодних. Оце Роксі, яка мене врятувала. Ось це те, що залишилося від неї. Вона вже помирала, вона ще підійшла до мене і просила допомоги. Третя граната не спрацювала, її забрали на експертизу. Це граната РГД-5. Я військовий, розумію, значить я її побачу під дверима, коли вибіг з хати. Осколки від гранат вибили шибки у дитячій кімнаті, зрешетили автомобіль господарів та зрештою усе подвір'я. 1, 2, 3, 4, 5. Вон вікно пробите наскрізь, і це воно вже все висипане, бачите? Все, от драбуть в машині. О. І це всюди, і це на воротах. Так. Вон паркан прошитий, фонар збитий, ворота наскрізь. Господар будинку – голова Асоціації деревопереробних підприємств Західної України. За його словами, це вже третій замах на нього від початку року. Чоловіку вже підкладали гранати на подвір'я, а його підприємство підпалили. Оце є спалене обладнання. Оце стріляні гільзи, які ми вже знайшли. Після нападу на моє підприємство, ну, я вам чесно скажу, здивований. Мене до сьогоднішнього дня навіть не допитали ні в якості потерпілого, ні свідка, ніяк. Хто саме за подією шкоду родині, господар лише здогадується. Не виключає, що це пов'язано із законопроектом про заборону експорту круглого лісу за межі митної території України. Ігор Соболевський є його співавтором.
Він забороняє експорт круглого лісу. Ми над цим працювали, працювали з депутатами, він був нарешті прийнятий. Але лобі працює проти нас, і до сьогоднішнього дня він не підписаний президентом України. За фактом вибуху гранат розпочато кримінальне провадження за статтями хуліганства та незаконне поводження зі зброєю. В даний час проводиться комплекс заходів постановлених осіб, які мали вчинити даний злочин. Назначено ряд експертиз. Відразу у 4 киян діагностували ботулізм – небезпечне захворювання, яке спричиняють токсини. Причина – вживання у їжу зіпсованих продуктів. В Україні випадок не перший. Буквально минулого тижня надзвичайні новини розповідали про 5 госпіталізованих на Запоріжжі. 2 із них медики врятувати не змогли через відсутність необхідної сироватки. Чи усе гаразд із ліками у столичних медиків, дізнавалися наші кореспонденти. Ботулізм в Україні набирає дедалі більших масштабів. У Києві одразу 4 нових випадки зараження. Усе через інфляцію. Люди стали економити на продуктах харчування. Обирають ті, що подешевше, на шкоду якості, а отже безпечності. Що таке ботулізм, Валерій знає не з чуток. Чоловік ледь вижив після хвороби, пережив зупинку, дихання і клінічну смерть. У мене товариш угостив таранкою, да? Він, ну, сам рибак, ловить рибу. І десь в часиках 11 наступного дня, що-то різка боль так в животі, так, ну, так зрізало, і потім слабость якась різка, пот бросило. Лег на кровать і став задихатися. Того, ну, от задихаюсь і все, і розмовляти вже не мог, ні шевелитися плохо. 14 днів в реанімації пролежав, потім почався отек легких, і, ну, як-то все спасли, слава Богу. Врятуватися щастить не всім. На Запоріжжі хвороба забрала життя 2 людей. В поточному році реєструється підвищена захворюваність ботулізму. Через порушення технології приготування риби, копченого м'яса, консервів, люди звертаються, на жаль, запізно за допомогою, і у нас реєструються тяжкі випадки ботулізму. Лише за минулий тиждень в Україні зареєстровано 5 випадків, із них в Запоріжжі 2 смертельних. Оскільки збудник хвороби потрапляє в організм разом із їжею, ботулізм відносять до харчових отруєнь. Його перші симптоми відповідні і можуть не викликати занепокоєння. Це можуть бути диспептичні прояви, розлади шлунку, кишківника, нудота, блювота. А може бути без цих проявів зразу розвиваються розлади нервової системи. То зразу з'являється різка слабкість, різка м'язова слабкість, особливо в кінцівках, в руках, в ногах. Від домашніх методів лікування симптоми не зникнуть. Хворому різко ставатиме дедалі гірше, може дійти навіть до зупинки дихання. Біда криється у збуднику ботулізму, він надзвичайно токсичний. Ми привикли, що пищевая токсика інфекція це таке легке отравлення і все. Надо не забувати просто, що це особий возбудитель, який має особий токсин, який є самим сильним із всіх відомих природних ядів на сьогодні. Це навіть ж як і біологічне оружие його розглядають. Тому заболівання дійсно дуже серйозне. Лікарі радять при перших же симптомах звертатися до них. Пацієнтові зроблять промивання шлунка, поставлять крапельниці, а якщо пощастить, введуть необхідну сироватку. Вона у столичних лікарнях дефіцит, в Україні її не виготовляють. Сиворотки теж не дуже зараз хороша ситуація. Ми об этом інформували Міністерство здравоохранения. Я дуже сподіваюся, що в ближайшее время этот вопрос должен быть решиться, потому что запасы ее постепенно этой сыворотки уменьшаются, и мы, конечно, должны сейчас их восполнять, потому что без этого мы не можем. Поширеність ботулізму, скоріш за все, спричинена здорожчанням продуктів харчування. Люди стали більше готувати домашні консерви, солити рибу та обирати в магазинах те, що дешевше. Однак фахівці радять краще їсти страви меншими порціями, ніж гіршої якості. Ви знаєте, риби ні, до сих пор я боюся, я як-то рибу, ні сельодку, ні рибу, нічого такого. Чого-то я думаю, я второй раз вже не переживу це. Далі знову про продукти харчування. Санепідемстанція попередила про небезпечний для здоров'я майонез. Інформація про нього розміщена на сайті відомства. Там вказані і фірма-виробник, і дата, коли продукт зійшов з конвеєра. За висновками спеціалістів, саме цей майонез вклав на лікарняні ліжка більше 60 людей у Чернігівській області.
Саме ж підприємство розташоване у місті Бровари, це під Києвом. Звісно, що туди не могли не навідатися наші кореспонденти. Щоб запевнити журналістів у безпечності свого продукту, керівник став на камеру їсти його прямо з упаковки. То що то за майонез такий, від якого одних нудить, а другим байдуже? Про це далі у сюжеті. На Чернігівщині понад 60 людей отруїлися майонезом. Продукт начебто одного й того самого виробника і навіть однакової дати виготовлення. Принаймні, так стверджує санітарно-епідеміологічна служба. Як з'ясували підрозслідування, всі випадки пов'язані з вживанням в харчування майонезу «Люкс» виробництва міста Бровари, виробництва 12 травня. При обстеженні самого майонезу було виявлено безпосередньо сальмонелу, як і у хворих людей. На підприємстві тим часом дивуються, чому сальмонелу у майонезі виявила тільки Чернігівська СЕС. Місцеві санітарні лікарі інфекції ані у самому соусі, ні в його складниках не знайшли, хоча досліджували ту ж саму партію продукції. І ми здали з цієї партії майонез Броварську СЕС, там не виявили нічого. Аби довести, що продукт таки безпечний для здоров'я, заступник директора прямо перед камерою їсть щойно виготовлений майонез. У наш майонез, він ще теплий, його відкриваю. Пакетик за третє число, не його. Смачний. Консистенцію, пожалуйста, дивіться майонез. Це свіжаше, потройте пакет, він прямо з лінії, ще теплий майонез. В інфекційному відділенні міської лікарні розказують, хворі на сальмонельоз до них потрапляли, причому не так давно. Втім, труїлися начебто зовсім не майонезом. У нас ні, точно. У нас від сирих її збилось, да, вашими. Але з майонезом не зв'язано. Можете бути уверені. Да, це я вам точно кажу. Майонезний завод вже перевірили міська та обласна санепідемстанції. Їхні висновки поки що не готові. Тим часом виробник не додає до соусу яєчний порошок, який використовував у сумнівній партії, та відкликав з продажу товар, вироблений 12 травня. Знаю конкурентів, знаю, чим це пахне, тому що так, чого тільки один Чернігів і чого тільки там сальмонелез. Де він, чого він не в м'ясі, чого він не в рибі. Люди ж не їли так, як я, просто брали ложку, їли майонез і отравились. Відразу троє людей загинули у каналізаційній ямі на Херсонщині. Трагедія сталася у селищі Новотроїцьке на території приватного подвір'я. Відомо, що люди чистили яму. Спершу до неї поліз робітник, звісно, без жодного захисного спорядження. Після того, як чоловік знепритомнів, на порятунок кинувся вже господар будинку. А коли й той перестав подавати ознаки життя, донизу спустився зять. Усіх трьох рятувальники дістали вже без ознак життя. За попередніми висновками, люди надихалися отруйних газів. Цей нещасний випадок вкотре дає змогу звернутися службі порятунку 101 до громадян нашої області бути обережними і дотримуватись правил техніки безпеки при виконанні небезпечних робіт. Ще один летальний випадок стався на Одещині. Там чоловік заходився розбирати бойовий снаряд. Те, що може вибухнути, напевно, знав. Однак, скоріш за все, думав, що саме з ним такого не станеться. Вибух пролунав у селі Йосипівка, це Овідіопольський район Одещини. Була обідня пора, сусіди саме сіли за стіл, однак із трапезою не склалося. Ми всі кушали, сильно дуже спугалися, вибіжали на вулицю, сусіди близ лежачих домів. Тут везде діти, вулиця хоча б маленька, ну, в кожному домі по дитину де є, у мене вон двоє. І тут таке, я не знаю, у мене просто слов немає. Чоловіка знайшли у гаражі із численними осколковими пораненнями. Шансів вижити після такого не було жодних. Обнаружено тіло, труп указаного гражданина з множественними осколчатими раненнями. Обстановка в гаражі, в принципі, була не нарушена, імелась воронка. Без батька залишилася неповнолітня дочка, дівчина у шоковому стані. А там погиб мій папа, і мені не дуже хочеться показувати, що там є. Да, спасибо. За словами сусідів, загиблий заробляв на металобрухті. Серед його останніх знахідок, вочевидь, був снаряд часів війни. Чоловік спробував розпиляти його болгаркою. Для того часу, що там все метал збирали, його і весну всю
ездил с лопатой, на велике, собирал металлолом. Совместно с взрывотехниками были обнаружены фрагменты металлического устройства, которое по предварительным данным является артиллерийским снарядом времен Второй мировой войны. У роки Другої світової війни біля Йосипівки тривали запеклі бої, відтак у землі безліч нерозірваних снарядів. Зважаючи на це, у міліції закликають місцевих мешканців зважити на трагедію і зробити із неї відповідні висновки. Чоловік із Рівненщини облив себе бензином і підпалив. Як горів, бачили сусіди. Люди хоч і загасили вогонь, чоловіку це не допомогло. Коли уражені 90% тіла, шанси вижити майже відсутні. Причина суїциду – сварка з дружиною. У міліції хоч і відкрили провадження за статтею доведення до самогубства, жінці відповідальність навряд чи загрожуватиме. Бо як не цинічно це звучить, надто вже сильно чоловік хотів піти з життя. На Рівненщині чоловік горів живцем. Трагедія сталася у райцентрі Рокитне. Сергій бачив, як усе було на власні очі. За словами чоловіка, його сусід облив себе бензином і підпалив. На себе облив головешка. Я прийшов туди вже, вже як мог. Голова, вже не можна було знати. Ті футболки, ті... Отакі. Я зриваю, відкидаю, вкруг мене диміть, горіть. Намагаючись врятувати людину, Сергій опік собі руку. За кілька хвилин йому на допомогу збіглися інші сусіди. Серед них був і тесть самогубці. Чоловік досі не може оговтатись від побаченого і палить цигарку за цигаркою. Ну як людину затушить, коли вона була як плам'я? Просто як, не як вам пояснити, як сірник. Я побіг туди, побачив, що таке, добіг до своєї ось машини, витягнув одіяло. Це вже сусіди так кажуть, я не пам'ятаю цього, що я одіяло біг до машини навіть. Я думав, що я там його десь взяв, те, що я побачив сам. Ну і таке діло, що затушили якось його. Чоловік отримав опіки 90% тіла. Швидка забрала людину вже у критичному стані, однак врятувати пацієнта медики не змогли. Повністю. Голова, шия, тулуб з двох сторін, верхні кінцівки, статеві органи промежено, все було обгорівше. Надавалася вся адекватна реанімаційна допомога, адекватна інфузійна терапія однозначно. Хворий прожив 11 годин, але раптово відбулася зупинка дихання серцево-судинної діяльності. Це тільки кричав уже, просто кричав не своїм криком. Поки він кричав, а ти ще жити хочу, жити хочу. Потім його прив'язали вже там, лікар підійшов, включили систему, то він ще трошки так був, а потім тільки хропів, хропів і хропів. Загиблому було 27. Відомо, що перед тим, як вчинити акт самоспалення, чоловік посварився із дружиною. Жінка нібито пригрозила, що подаватиме на розлучення. Взяла дворічного сина, це єдина дитина у сім'ї, та пішла геть. Напередодні даної події він посварився з дружиною, дружина забрала дитину і пішла до батьків. По даному факту порушено кримінальне провадження по частині 1 статті 120 «Доведення до самогубства». І причиною цього всього наперед ми не можемо сказати, тому що слідчі дії ще проводяться. Єдина, кого принаймні теоретично можуть притягнути до відповідальності, так це дружина чоловіка. Однак жодних звинувачень жінці поки що не висували. Скоріш за все, справу буде закрито. Тим більше, що чоловік раніше неодноразово здійснював спроби накласти на себе руки. Велика пожежа у Харкові, горів підпільний склад пального. Вогонь охопив цистерни з бензином та дизелем. Не рвонуло лише дивом. Усе сталося на території гаражного кооперативу. Полум'я охопило 100 квадратних метрів приміщень, у яких таємно зберігалися приблизно 3 тонни нафтопродуктів. Бензин загорівся, коли працівники складу розливали його у меншій ємкості. Відомо про 3 постраждалих, одного з них довелося госпіталізувати. Хлопцю 20 років, у нього обгоріли руки та обличчя. Щодо вогню, то його загасили одразу 6 пожежних розрахунків. Рятувальники користувалися не лише водою, а й піною, старалися з усіх сил. Проте мікроавтобус, який стояв у гаражі, врятувати не вдалося. Дісталося також і Ниві із сусіднього боксу. При закачці в пластикові ємкості відбувся статистичний розряд
и вспышка паров. В результате этих вспышки паров получили ожоги, как получил ожоги владелец. Суммировать и дистопливо, и бензин, где-то около 3 тонн там находилось. Там большое количество было, и большие емкости по полтонны, по 200 литров. Місцеві стверджують, у згорілих боксах займалися підпільним продажем пального. Цю інформацію наразі перевіряє міліція. На Тернопільщині вбили місцевого підприємця і батька 3 дітей. У злочині підозрюють його ж помічника. Ви знаєте, просто страшно щось таке сказати і навіть подумати, що в наш час, переживши, люди бачили і пережили і Майдан, і війну. І бачиш ті всі події, і в своєму селі таке зробити. Хлопці АТО проходять, а він в своєму селі зробив таке страшне вбивство. Загиблий тримав у гаражі автомайстерню і найняв на роботу хлопця із сусіднього села. Молодик дізнався, де господар ховав гроші, і вкрав у нього $2000. Хазяїн дав шанс відпрацювати суму, а коли злодій не вклався у термін, прийшов до його батьків. Напротязі місяця часу цей чоловік відробляв викрадені гроші, однак потерпілому здавалося, що цього буде замало, що ці темпи, якими він відробляє гроші, є, ну, скажімо так, він не швидко їх відробляє, тобто він ще буде не один рік їх відробляти, і він прийшов додому до цього чоловіка і сказав, щоб батьки йшли в банк, брали кредити і тим самим погашали заборгованість перед ним, а в противному разі він буде звертатися в відділення міліції. Цього злочинець не стерпів. Парубок забив чоловіка ножем до смерті, після чого скинув тіло в оглядову яму і заклав дошками. Загиблому було 36 років, вбивці – 21. У Львові пенсіонер та його подруга живуть у кузові вантажної машини, бо іншого помешкання не мають. І не тому, що випивають і квадратні метри прогуляли. Люди запевняють, що бомжами їх зробили чиновники із «Укрзалізниці». Пенсіонеру вже 8-й десяток. За його словами, він приїхав до Львова із Прибалтики ще у далекому 90-му. Фірма, у якій начебто працював чоловік, придбала йому цілий гуртожиток, однак залізничники його знесли. В «Укрзалізниці» чоловіка називають диваком і людиною з паралельної реальності, бо жодних документів він пред'явити так і не зміг. Чиновники шукають родичів пенсіонера, або ті заберуть чоловіка до себе, або йому пряма дорога до притулку. У заплутаній історії розбиралася Євгенія Полікарпова. На цій території 73-річний пенсіонер мешкав чверть століття. Думав, тут і доживатиме свій вік. Але з вересня старому довелося тулитися ось в цьому імпровізованому будинку – кузові від вантажівки. Без газу, електрики та будь-яких санітарних умов у новому так званому помешканні Миколі годі самому розвернутися, а він ще й ділить його із подругою Римою. Тут люди вже 9 місяців і сплять, і харчуються, а свою першу зиму у старій вантажівці згадують із жахом. Я от в рятівні у цій машині перебуваю тепер. Вона мені порятувала, так можна сказати, життя. Тут я обігрівався зимою, собі їжу варив. Я отут сплю, от це ліжка. От. А отут палю, от, готову їде себе, от. І жолудний готовий себе, от. І пані Ніколая дивіться, от так, готову їди, от здесь. Буває холод, буває дощ, сніг, от так я живу тут. Я дуже мучився здесь. У своїх негараздах Микола звинувачує залізницю. Чоловік переконує, що у 90-му році, тобто ще за часів Радянського Союзу, він переїхав до Львова із Риги, аби розширити підприємство, на якому впевнений, що і досі працює. Тоді, начебто за дорученням фірми, чоловік придбав біля залізничного депо сімейний гуртожиток і земельну ділянку. Відповідальним за майно латвійці призначили саме його. Тож Микола оселився у будівлі і чекав на нові розпорядження. Це були гуртожитки. От. Потім людей там виселили звідси, і вони були порожні вже були. І я їх, значить, оформив то. От тут платіжку маю з цього приводу. От. По сьогоднішній день несу відповідальність за ці от матеріальні цінності, які тут були, і за цей об'єкт. Тим часом залізничники розводять руками, мовляв, вперше чують про те, що територію будівлю придбали латвійці. Земля належить вагоноремонтному депо, про що є відповідні документи. Та земельна ділянка надавалася залізниці для обслуговування тих об'єктів нерухомого майна і для забезпечення функціонування залізничного транспорту. Жодних документів
і які б могли підтвердити право власності на земельну ділянку, громадянина Малишева немає. Почалася судова тяганина. У першій інстанції Микола програв і одразу ж подав апеляцію. Але і тут судді стали на бік залізниці. Зобов'язано Малишева Миколу Андрійовича усунути перешкоди по вулиці Курмановича, 7А у місті Львові в термін до 18.08.2014 року. Був апеляційний розгляд справи. Як рішення залізничного районного суду залишено без змін. Одразу після рішення суду залізничники бульдозерами зруйнували будівлю, у якій мешкав Микола. Чоловік переконує, йому навіть не дали зібрати речі та документи. Ось на цьому місці стояв будинок 250 квадратних метрів, 18 кімнат. От. Раптом 5 вересня приїхали і знищили його. Це все залишилось від моєї меблі, оце от антресолі, оце що залишилось від мого приймача. Оце залишилося от від телевізора, то що залишилося от тут. От тут від комп'ютерів, от бачите, що лишилося. От. Юристи рішення судів не коментують, бо потрібно вивчити купу документів. А от щодо знесення будівлі мають питання. Абсолютно ясно, що порушені права людини в тій частині, що рішення суду виконував сам стягувач, так як йому хотілося, на свій власний розсуд. Не державний виконавець, не відповідач по справі, рішення суду не виконував. Правозахисники впевнені, що у Миколи ще є шанс виграти справу у суді, але для цього йому потрібно довести, що земля і будівля досі належать латвійській фірмі. Звісно, якщо та взагалі існує. Пенсіонер намагався зв'язатися зі своїм керівництвом у Ризі, але протягом 25 років підприємство кілька разів реорганізовувалося. Тож знайти кінці пенсіонер тепер не може. Через надзвичайні новини, то я буду дуже радий, що своїми партнерами, вони, може, вже там поміняли керівництво. Я хочу, щоб вони от зараз мені там поновили документи, які мені тут були знищені, і щоб вони не забували про те, що вони є власниками оцих будинків, які тут у мене викрали. Я хотів, щоб у нас знов поновилась робота. Микола – сирота, дружини та дітей, каже, ніколи не мав. Саме цим, переконаний, у залізниці і скористалися. Тим часом друга сторона конфлікту вважає ситуацію, що виникла, як мінімум, дивною. Чоловік начебто не справляє враження психічно хворого, однак поводиться напрочуд дивно. Якщо після сюжету надзвичайних новин у чоловіка не знайдуться родичі і не заберуть його, залізничники проситимуть міську владу звернути увагу на пенсіонера та його подругу і забрати обох хоча б до якогось притулку. Бо другої зими люди у Кузові можуть не пережити. Гомосексуалісти та лесбійки планують ходу у Києві, однак дуже при цьому переймаються безпекою, бо представників секс-меншин у столиці і так щоразу б'ють. Ми нікого не збираємось бити, але ми застерігаємо Київську міську адміністрацію про те, що в місті є багато фронтовиків, які перебувають трошки на іншій хвилі. Вони можуть неадекватно сприйняти це дійство і, відповідно, будуть якісь зайві інциденти і заворушення. Щоб уникнути провокації, організатори поки не розголошують ані місце, ані час проведення заходу. Сам марш рівності буде напівзакритим. До участі допускатимуться лише ті активісти, які пройшли попередню реєстрацію. Про це та не тільки будемо говорити далі у випуску, а зараз вічна тема. У Києві під час отримання хабара затримали інспектора податкової служби. За 4 тисячі гривень той обіцяв продавщиці кіоску звільнити від штрафу за продаж підакцизних товарів без дозвільних документів. 20 купюр номіналом 200 гривень, 4 тисячі гривень. Грошові кошти. Затриманому 29 років. Він інспектор податкової та митної справи Державної фіскальної служби. Чоловіку загрожує 12 років тюрми. Зараз же він під домашнім арештом. А у Рівному вже міліціонер попався на хабарі. Правоохоронця взяли на гарячому із 5 тисячами гривень від жінки-підприємця. Затриманому 33 роки. Нещодавно він отримав чергове спеціальне звання капітан міліції. За 5 тисяч гривень правоохоронець погодився не заважати жінці займатися торговельною діяльністю. Передача грошей відбулася у її машині. Коли міліціонер вийшов із хабарем і пересів у своє службове авто, його затримали працівники СБУ. При цьому чоловік чинив опір, тому до нього були застосовані спецзасоби. Вказані кошти працівник міліції вимагав за непритягнення вказаної жінки до кримінальної відповідальності, а також за ненакладення арешту на її майно. Вказані дії він чиняв не сам
інші посадові особи на даний час продовжують документуватися. Кримінальна відповідальність загрожує двом нардепам. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за зняття недоторканності із Сергія Клюєва та Сергія Мельничука. Першому закидають шахрайство та розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Хоч сам Клюєв заявив, що його переслідують через політичні мотиви. На сьогоднішній день Генеральним прокурором України перед залом поставлено питання про дачу згоди на притягнення Сергія Петровича Клюєва як народного депутата по епізоду, підкреслюю ще раз, по епізоду, по якому слідство готове оголосити про підозру. Представлении прокурора отсутствуют доказательства моей причастности к каким-либо преступлениям. Даже наоборот, имеются заключения и результаты многочисленных госорганов, которые говорят о законности всех договоров, решений и действий. Щодо Сергія Мельничука, то список претензій до нього і ширший, і тяжчий. Генеральна прокуратура інкримінує нардепу створення банди із метою наживи, кілька розбійних нападів, викрадення людей та перешкоджання роботі правоохоронців під час викрадення голови «Укрспирту». Сам же Мельничук також заявив про переслідування на замовлення кримінальних кланів. Війна війною, а паради за розкладом. Геї та лесбійки планують провести ходу у Києві. Акція запланована на суботу і називатиметься «Марш рівності». Організатори обіцяють, що ніякого костюмованого шоу не буде. Вони навпаки закликають учасників нічим не відрізнятися від натовпу і сподіваються, що міліція їх захистить, бо майже завжди подібні акції закінчувалися бійками. Якщо ж правоохоронці не гарантуватимуть належної безпеки, маршу рівності просто не буде. Тим більше, що активісти правого сектора вже обіцяють меншинам великі неприємності. Навіть щоб провести прес-конференцію, організатори маршу рівності наймали охорону. Кажуть, їм постійно надходять погрози. Найбільше нарікань з приводу того, що захід секс-меншини проводять, коли в країні війна. Мы считаем, что как раз сейчас в это острое и тяжелое время нужно говорить о правах человека и о равных правах для людей вне зависимости от сексуальной ориентации и гендерной идентичности. Нічого подібного із бразильськими чи німецькими гей-парадами у Києві проходити не буде, запевняють організатори. Це буде скромна хода. Учасників маршу навіть просять нічим не вирізнятися від натовпу, аби не викликати зайвого роздратування. Я думаю, что все будут прекрасно, нарядно или повседневно одеты. Все будут одеты точно, я надеюсь. И мне, если честно, искренне жаль, что нам нечего праздновать, что нам нету в честь чего организовывать карнавалы. Цього року організаторам маршу вдалося заручитися підтримкою аж двох народних депутатів – Сергія Лещенка та Світлани Заліщук. Рівноправ'я є зобов'язанням України перед європейськими структурами, а ухвалення закону про заборону дискримінації і, скажімо, подальша імплементація цих норм, тому що частково вони вже прийняті, це є частиною дорожньої карти безвізового режиму. І без цього не буде скасовано візи шенгенські. А от у правому секторі марш секс-меншин називають не інакше, як шабашем. І обіцяють зробити усе можливе, аби захід не відбувся. Ми нікого не збираємось бити, але ми застерігаємо Київську міську адміністрацію про те, що в місті є багато фронтовиків, які перебувають трошки на іншій хвилі. Вони можуть неадекватно сприйняти це дійство і, відповідно, будуть якісь зайві інциденти і заворушення. На марш до Києва планують прибути делегати із інших країн. Тому міжнародні правозахисні організації закликають столичну владу надати учасникам акції відповідний захист. Влада Києва має визначитися, чи вона на стороні тих громадян, які прагнуть реалізувати свої громадянські права. І якщо так, то вона має захистити цих громадян від агресивно налаштованих груп, які керуються хибними стереотипами та розпалюють ворожнечу. Втім, у столичній міліції на марш секс-меншин йти поки не збираються. Кажуть, ще не отримали відповідного сигналу. Якщо надходить офіційна заявка від КМДА на будь-який захід, який проходить в місті Києві, ми обов'язково забезпечимо охорону громадського порядку.
Провести подібний захід ЛГБТ-спільноті вдалося у 2013-му. Щоправда, тривав він усього півгодини. Учасників атакували церковники і агресивно налаштовані молодики. А роком раніше гомофоби прямо перед камерами жорстоко побили лідера гей-форуму. Щоб уникнути провокації, організатори поки не розголошують ані місце, ані час проведення заходу. Сам марш рівності буде напівзакритим. До участі допускатимуться лише ті активісти, які пройшли попередню реєстрацію. У зоні АТО запеклі бої з 3-ї години ранку. За даними штабу, бойовики активізувалися і намагаються взяти контроль відразу над кількома населеними пунктами, зокрема над Мар'їнкою та Красногорівкою. Ситуація настільки складна, що військовим вже відправили підкріплення. Противник розпочав масований обстріл наших позицій в районі Мар'їнки та Красногорівки, в тому числі з важкого озброєння. Застосовувалися танки, міномети, артилерія. Противник намагається просунутися вперед. Українські військовослужбовці відбивають усі атаки та успішно утримують свої позиції і ситуацію тримають під своїм контролем. У Харкові затримали диверсанта із так званої ДНР. Чоловік намагався підірвати залізничну колію. В вибухівку він заклав поблизу бази паливо-мастильних матеріалів Збройних сил України. Диверсант виготовив вибуховий пристрій з протитанкової та протипіхотної мін і вночі заклав його під колії. Бойовик мав привести бомбу у дію за допомогою мобільного телефону, однак був затриманий співробітниками СБУ. Наразі мінера взяли під варту, відкрито кримінальне провадження за статтею «Диверсія». Тривають оперативно-слідчі дії. Сьогодні у Святошинському суді Києва продовжили розглядати справу двох беркутівців, яких звинувачують у масових розстрілах на Майдані. На засіданні мали обирати присяжних засідателів. Прийшло шестеро претендентів, однак захист підсудних усіх забракував. Хоча слід зазначити, що саме він на них і наполягав. Аргумент адвокатів доволі цікавий. Присяжні начебто пили чай із суддями, відтак через це не можуть бути неупередженими. У Святошинському суді ажіотаж. Зала не змогла вмістити усіх охочих, тому для преси влаштували онлайн-конференцію у сусідньому приміщенні. Сьогодні вперше не було родичів загиблих. Люди в основному із західних регіонів. Вони просто втомилися їздити на засідання, які останнім часом проходили безрезультатно. Список присяжних формується міською радою. Автоматизована система визначає 7 присяжних. З цих 7 автоматизована система обирає 3 основних і 2 запасних присяжних. Після того, як ці 5 людей обрані, вже шляхом запитань та відповідей суд з'ясовує, чи може вони, чи будуть вони присяжними, ну, виконувати цю функцію чи ні. До суду з'явилося 6 претендентів замість 7. Серед них одна жінка. Та й та, як згодом з'ясується, мешканка Шевченківського району Києва. Відтак не може бути присяжною у Святошинському суді. Людям роз'яснюють їхні права та пільги на період участі у цій справі. А саме, безкоштовний проїзд у транспорті, проживання за рахунок держави, виплата добових, зарахування часу, проведеного у суді, до трудового стажу. Перед тим, як узгодити кандидатуру, усі учасники процесу можуть поставити свої запитання. Найцікавіші були у самих беркутівців. Не знаходились ви під час сутичок на Майдані з 21.11.13 року по 21.03.14 року? Немає у вас родичів, які, ну, під час отих всіх, ну, період того часу там знаходились, учасниками перебували? Родичів не було. Потерпілих немає з будь-якої сторони. Слідкували ви в засобах масової інформації, що відбувалося у центральній частині міста Києва? Яке у вас про це враження? З приводу другого питання, суд його знімає. Дозволяють ваші релігійні переконання приймати участь у даному процесі? Після опитування першого кандидата, попри незгоду сторони захисту, суд його зрештою затверджує. Суд не вбачає перешкод для цього, визнає в такому випадку вас присяжним.
Однак вже на другій кандидатурі суддя натрапляють на правову колізію. Усі шестеро кандидатів є народними засідателями, тому закон забороняє їм бути присяжними. Анатолій Петрович, ну, ми вас поважаємо, тим більше ви військова людина. Але ну от я хочу дослівно зачитати норму статті. Особа, включена до списку народних засідателів, не може залучатися до розгляду справи як присяжна. Згодом адвокати обвинувачених пояснять свою позицію. Народні засідателі, вони ведуть громадянські справи, обычно вони утверждаються на 4 роки. Обычно це люди, які постійно ходять в судебне засідання. Ну, чай з суддями п'ють, розумієте, кушають вместе. Вони прониклись духом цього, але вони не можуть бути незалежними. Зважаючи на це, суд знову взяв паузу, щоб з'ясувати усі суперечливі моменти. І хоча прокурори вважають, що їх немає, змушені коритися. Дійсно, повинна бути офіційна відповідь Київської міської ради, чи дійсно вони перебувають в списку народних засідателів, чи можливо постановою Київської міської ради, яка виносила рішення про включення їх в список присяжних, вони одночасно виключили їх з списку народних засідателів. Адвокати ж потерпілих нарікають на Київраду, бо та подала до суду список присяжних, склепаний на швидку руч. Я думаю, що це просто непрофесійне відношення працівників Київради і депутатів Київради до своїх посадових обов'язків. Не можуть бути ці особи присяжними. Друга спроба обрати присяжних відбудеться вже 15 червня. Однак, чи буде вона результативною, є сумніви. Сьогодні на Яворівський полігон приїхали ревізори прем'єр Арсеній Яценюк у компанії з міністром Аваковим та американським послом Паєтом. Усі разом проінспектували спільні США військові навчання. Вони тривають вже 3 місяці, а за 10 днів закінчиться перший етап вишколу. Американські піхотинці розповіли, що їм довелося практично з нуля готувати 300 наших нацгвардійців. Щоправда, тепер вони справжні командос. Перед візитом поважних гостей на Яворівському полігоні неспокійно хвилюються як американські піхотинці, так і українські нацгвардійці. Сьогодні наші військові повинні показати усе, чому навчилися за 3 місяці тренувань. Аби показати високий клас, бійцям довелося у буквальному розумінні повзати у багнюці під час тренувань. Але на показових виступах вони не впали обличчям у бруд. За результатами цього навчання ми отримуємо не тільки сильну армію і сильну національну гвардію. Ми отримуємо сильних особистостей, сильних людей, які здатні за собою вести солдат, які мають дух команди, які мають український дух і здатні перемагати. Американські піхотинці також задоволені результатами своїх підопічних, хоча й визнають, роботи ще багато. Є ще над чим працювати, треба багато чого навчитися, аби просунутись вперед. Усі ми хотіли б бути впевнені, що під час боїв ці люди будуть готові виконувати свої завдання заради вас. Навчання триватимуть ще 10 днів, це тільки перший етап тренувань, і пройшли його 300 наших нацгвардійців. Попереду ще 2 таких фази, які триватимуть аж до жовтня. Після закінчення вишколу в Україні буде вже 900 нових українських бійців. Програма цих тренувань – це запорука того, що Америка підтримує український народ щодо цілісності їх суверенної території. Як вже було сказано прем'єром, це гарантія того, що Мінські угоди працюватимуть. Добре підготували наших коригувальників, які добре вміють коригувати артилерійський вогонь. Також багато цікавих занять було проведено по інженерній підготовці. Наприклад, солдатам було цікаво, як оприділити сектор мінометного вогню, що зараз дуже доречно в АТО. Вже наступного тижня випускники американсько-українських навчань стануть командирами і почнуть тренувати за цією ж системою своїх підлеглих. Далі секретний фронт. У програмі про сучасний український броньовик «Козак» та винахідників ядерної зброї з Харкова. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе.